Рудольф Джуліані оприлюднив дані, які, на його думку, допоможуть главі Білого Дому в справі проти і про імпічмент. Зокрема, особистий адвокат Трампа розповів про свої зустрічі з українськими експосадовцями. Два тижні тому він мав бесіду з колишніми генпрокурорами Юрієм Луценком та Віктором Шокіним. Останнього, за словами Джуліані, нібито двічі отруїли під час роботи на посаді. А Луценко буцімто заявив, що експосол США Марії Йованович двічі збрехала під час свідчень у Конгресі, бо прикривала корупцію компанії «Бурізма». Обидва чиновники стверджують, адвокат мають докази відмивання грошей Байденами. І Трамп чинив слушно, коли просив Зеленського розслідувати цю справу. Зазначу, що постанову про імпічмент президента Сполучених Штатів нижня палата Конгресу має розглянути цього тижня.